война? Что это такое, по-вашему? Ну, это когда убивают людей, это когда завоевывают какие-то страны, ломают танки, ламають самоліти, ламають кораблі. Бомби не бачила, як летять, але чула дуже сильно. Ночі постійно ми бігали в підвали туди-сюди, тому що були сирени. А чому вони це роблять, як ти думаєш? Щоб забрати Україну і щоб це вся їхня земля була їхня. Це правильно? Ні, це неправильно. А як треба жити, як ти думаєш? Треба жити мирно, дружно. Найважчі запитання і, знаєте, найважче у моєму житті інтерв'ю про війну із дітьми. Але цих розмов, на жаль, не уникнути. Адже практично половина усіх вимушених тимчасових переселенців тут, у Ворохті, на Прикарпатті, скрізь у західних регіонах, де розміщують біженців, це діти. Діти, які бігли від обстрілів найницішої армії світу – армії РФ. Зараз ми йдемо у групу «Дзвіночок», там знаходиться 12 у нас осіб разом з дітками. І ось тут ми їх розселяємо. Прошу дуже сюди. Добрий день. Добрий день. Ще місяць тому ми приймали діточок, а от сталося, що сталося в країні, то вже сталося, що зараз приймаємо ми, як кажуть, біженців, переселенців, і ми їм допомагаємо. Трошки це по-інакшому, бо дітки в нас і харчування змінилося, дітки харчувалися, одне в нас меню було, а тепер дорослі, переважно дорослі і діти, то друге вже в нас харчування меню. І ми готуємо 3 рази на день їм, це безплатне харчування. Також беремо одяг їм, якщо потрібно, вони звертаються. Видаємо, нам дають волонтери, дуже багато волонтерів до нас приїхали. Стараємося все зробити, всі належні умови створити, щоб їм було комфортно, добре. Якщо чесно, в мене самої була велика паніка. За всіми такими неприємними реакціями. Діти тримались краще. Вони вже навчились за 5 хвилин вдягатися з моменту, коли вони сплять, і через 5 хвилин вони вже одягнені, стоять, щоб вибігати в паркінг. І ще через 3 хвилини ми вже сховані. Це я ж кажу, це не для дітей такі муки, такі піднімати їх серед ночі, по 2-3 рази тягати кудись. Тому дуже страшно було. Ще, мабуть, психологічно дуже важко читати новини, розуміти, що ось таке над головами твоїх дітей літає. Щось велике, гуло дуже сильно і з вогнем. Оце було вперше, коли ми так уже побачили на власні очі, вже таке. Страшно було, коли танки через дорогу колонами йдуть. До 7 березня ми сиділи вдома. По сиренам були у підвалах, вночі навіть і без сирен ми теж були у підвалах. Дитина там навіть і спала, ми собі там облаштували, наскільки це можливо, звичайно. Поклали пару листків пінопласту, стільчики позносили, ковдри, теплі речі, щоб сидіти. І так в якихось там 5 хвилин, поки немає сирени, нічого там не бахкає над головою. Бігали, робили чай в термос, спускалися і так грілись трошки. Ми бачили по фото, у Фейсбуці, звичайно, там і відео, і все скидали. Але коли ось ми зрозуміли, що одного моста немає, і якщо десь поруч ще раз, тобто ми будемо відрізані від всього. І ми ось так за хвилин буквально 10 ми зібрали свої всі, як речі, які зібрали. Те, що можна було зібрати за 10 хвилин, в тому і поїхали. Важко трошки. Кожна людина має свою історію, яка сталася там в її житті за цей період. Це дійсно важко. От, напевно, оце морально, оце важко, так, психологічно.
Але ми їх стараємось підтримувати, розрадити і робимо, що можемо. Ми ще розгортаємо і ще розгортаємо соціальне житло, тому що розуміємо, що відкриваються зараз зелені коридори, і людям потрібно кудись діватися. То, що ми були готові до цього, це не на 100%, але на 80% ми були готові, тому що це є туристичний регіон. Тут люди у сфері гостинності народжуються, живуть і у мирний час заробляють на цьому. Більшими проблемами, напевно, почалось то, що люди привикли зустрічати гостей, які приїжджають сім'ями відпочити, отримати задоволення і отримати радість, а переселенці, які покидали свої домівки, в першу чергу приїжджали сюди з горем. І саме страшне, власне, для мене, що було, це бачити горе в очах дітей. Тому що, коли людина доросла, вона може це прикрити, сховати, не показати. Звичайно, не всі, але більшість. А щирі дитячі очі – це глибина. Ти дивишся в них і бачиш глибину тієї біди, яку вони отримали і з якою вони сюди приїхали. Моя дружина з Маріуполя. І знаєте, коли був період гордості, бо я бачив Маріуполь у мирний час до війни, бачив його після обстрілів 2014 року. І зараз ці кадри, які показують, що ці звірі просто зробили, це розривається душа, серце, і насправді дуже важко говорити, тому що ком зараз стоїть. Я безмірно вдячна всім, хто тут нас зустрічав. Лагідно, з теплом, настільки душевно і людяно. Я дуже вдячна всім, хто тут живе, всім, хто нам допомагає. Це навіть важко вимовити словами. Просто у душі велика вдячність і радість від того, що такі люди є, що вони є на Україні. І в мене дуже велике бажання, коли все скінчиться, то якось теж віддячити, чи матеріально, чи ще якось. Просто віддячити цим людям за доброту, тому що вони її заслужили. Тут в місті, в селі багато людей, у яких хати переповнені біженцями. Вони їх годують, вони їх приймають. Це важко в свою родину, в свій дім пустити, прихистити чужих людей. Це дійсно важко морально, тому це дуже цінно. Ми, люди, які тут в Західній Україні, в кожного, якщо не в кожного, то точно через кожного. Хтось в родині був вояком УПА, хтось був зв'язним, хтось був з тих родин, які старалися, дбали, працювали, і їх доблесні російські війська, того часу комуністичні, вивезли. Тобто наше покоління виховувалося на історіях, що Росія сюди, в цей край, принесла біду, принесла горе. І коли поєднати ці дві картинки, знаєте, яка зараз оця біль у очах дітей, звичайно, моє покоління цієї болі не відчуло, ми тільки історії знали, то я впевнений, що ці діти виростуть великими патріотами країни. Це ті діти, які почнуть змінювати. І, звичайно, що миролюбива Україна почне виховувати націю, яка буде готова від такого наглого, продажного сусіда захищатись. І я надіюся, що вже ось це покоління дітей буде знати іншу історію. Буде знати історію ту, що не потрібно надіятись на НАТО, на Штати, на інші країни. Потрібно буде надіятись на себе і обороняти цю країну зсередини тільки. І я впевнений, що це покоління, це буде тим поколінням, яке почне змінювати і яке почне будувати націю, суспільство України, великої України, якою будуть гордитись, любити, поважати і з якою будуть рахуватись.
От ви зараз дивитесь, певно, соцмережі, і тут багато розмов про наших хлопців, захисників точиться. Ви вірите в них? Звісно, сьогодні ми ходили за продуктами і бачили, як в машинах їдуть наші хлопці. Приємно. Чому? Ну, борються за наше життя, за нашу державу. Ми сильний народ, ми, звісно, що переможемо. Іншого кінця не може бути. Ну, взагалі, от для кожного своя батьківщина, вона найкраща. Тобто для Англії Англія найкраща, для Америки Америка найкраща. Тобто, ну, для мене Україна найкраща. Тут по-іншому бути не може. Там будут жить люди, которые мирные и не хотят войны. Наші солдати переможуть цю війну, тому що Україна сильна. Яка вона твоя Україна? Моя рідна. Загинуть наші воїни.